Вітаю, Київ 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Вілашина. Вони вистояли. В Україні п'ята річниця боїв за Донецький аеропорт. Як вшанували кіборгів. БТРи та автоматники. На Херсонщині провели спецоперацію у справі Гандзюк. Кого затримано? Візит вибачення. В Україну прилетів міністр інфраструктури Ірану. Чи вдасться домовитися про передачу чорних скриньок і компенсації? Клуб сильних світу. У Давосі готується до старту Всесвітнього економічного форуму. Чого очікувати Україні? Воїнів, які загинули у боях за Донецький аеропорт, вшановують в Україні. Сьогодні, 20 січня 2015 року, завершилася героїчна оборона Литовища, що тривала 242 дні. За цей час загинули щонайменше 109 українських захисників. Як вшановували кіборгів по всій країні, про це у сюжеті. Вшанування захисників Донецького аеропорту розпочалось у столиці. Президент і члени родини загиблих військових поклали квіти до підніжжя пам'ятного дзвона на території Міністерства оборони. Захисників ДАПу вшанували у Львові. В міжнародному аеропорту імені Данила Галицького військовий оркестр виконав твори сучасних українських композиторів. З метою вшанування їх пам'яті загиблих, а також живих, які віддали найбільше, що є в людини, це своє життя за незалежність держави. Донецький аеропорт захищали понад 50 військовослужбовців Львівщини. Шестеро з них не повернулися додому. Пам'ять про них вшанували молитвою на Личаківському кладовищі. Війна триває, але Донецький аеропорт, Донецьке Литовище, герої, захисники своїм прикладом надихають теперішніх наших воїнів. Молилися за полеглих кіборгів і в Чернівцях. Більш як 100 містян прийшли зі свічками в руках, щоб віддати шану захисникам України. Закликаю сьогодні всіх вас постійно творити в пам'яті, зберігати в серці і в розумі те, що для нас вони зробили. Буковина має 4 полеглих кіборги. Це Кушнір Юрій, це Бузенко Володимир, це Боднарюк Олександр і Мельник В'ячеслав. Ми кожного з них пам'ятаємо, кожному з них дякуємо. Композицію «Дзвони війни» в аеропорту Дніпра виконав військовий оркестр. Для цього музиканти власноруч виготовили унікальний інструмент із гільзи 152-го калібру. Такі колокола, вони розпространені ще на флоті. Щоб більшість населення, більше населення пам'ятали, не забували героїчну оборону аеропорту та якомога більше людей розуміли, що війна не закінчується. Вже п'ятий рік поспіль концерти реквіями влаштовують в аеропортах Дніпра, Харкова, Києва, Запоріжжя. Саме до Запорізького аеровокзалу з Дніпра прибув зведений військовий оркестр оперативного командування «Схід» та 55-ї артбригади. Аби мужність, аби честь, аби самопожертва – це було чимось з легендарних давніх часів. Треба, аби від дитини до пенсіонера, від впевненого собі молодика до когось зневіреного бачили, що це притаманно лицарям сьогодення. У Миколаєві подвиг захисників Донецького аеропорту шанували безпосередні учасники тих подій. Ігор служив у 93-й бригаді. Нас прозвали кіборгами, бо нам все время вони кричали, що коли у вас вже батарейки поки посідають. Там. Росіян кричали? Да. Коли у вас, каже, кібори, коли у вас вже батарейки, каже, посідають. І так ми залишилися кіборгами. Завершилися пам'ятні заходи покладанням квітів до меморіалу загиблим військовослужбовцям операції Об'єднаних сил. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер. Оборонці Донецького аеропорту показали справжню силу українського духу під запеклим ворожим вогнем. Ці люди вистояли майже 8 місяців. Як це було, нагадаємо далі.
За витримку та стійкість вороги нарекли їх над людьми – кіборгами. І це слово вже стало символом цілої сторінки сучасної української історії, яка присвячена захисникам Донецького аеропорту. Кажу, стріляють постійно, переривів не буває. От і зараз ви чуєте. От, а так, да, бачите. Побачили, коротше, що ми вийшли і стали міни класти сюди. Бої за Литовище розпочалися 26 травня 2014-го. Цього дня група найманців із другої спроби зайняла частину будівель аеропорту. Бойовики вимагали від українських військових, які перебували у старому терміналі, скласти зброю та здатися. Натомість наші спецпризначенці за підтримки бойової авіації завдали удару по терористах. Армійці діяли стрімко та ефективно. Було вбито близько півсотні бойовиків, ще кілька десятків поранені. Українські підрозділи закріпилися в районі ДАПу. Певний час становище поблизу аеропорту було відносно спокійним. Штурмувати стратегічний об'єкт почали після укладення Мінських угод у вересні 2014 року. Ці унікальні кадри оборони Литовища зафільмувала знімальна група «Подробиць», кореспондент Руслан Смищук та оператор Сергій Дубінін. Усі спроби розбити українську оборону зазнавали краху. З великими втратами ворог щоразу відступав. Загиблі й поранені були серед армійців. На той момент аеропорт Донецьк вже став символом незламності українського війська. Права нога, ліва! Мама, папа, сестричка, привіт! Я скоро буду вдома. Вкрай запеклі бої за Литовище почалися у січні 2015-го. 13 січня після кількамісячних обстрілів була зруйнована диспетчерська вежа, де майорів український прапор. Командування окупаційних військ пропонувало кіборгам мирно відійти з аеропорту. Втім, на жодні пропозиції й ультиматуми супротивника захисники об'єкту не погодились. Українська армія потужно відповідала на спроби штурму. Їй вдалося відвоювати частину територій. 18 січня ворог починає поступово підривати бетонні опори терміналів Донецького Литовища. 20 січня 2015-го бойовики підірвали новий термінал ДАПу. Внаслідок підриву загинули 58 його захисників. Лише після цього кіборги, яким пощастило вижити, залишили об'єкт. Донецький аеропорт, споруджений за 2 роки до трагічних подій, перетворився на руїни. Втім, люди вистояли, не витримав бетон. Ігор Левинок, Руслан Смещук, Сергій Дубінін. Подробиці, телеканал «Інтер». Наші захисники продовжують тримати оборону на сході. Минула доба була неспокійною. За даними штабу операції об'єднаних сил, режим тиші на Донбасі порушували 7 разів. Найгарячіше було поблизу Павлополя, Мар'їнки та Луганського. Із передової щойно повернувся Руслан Сміщук. Сотні метрів промерзлих окопів, навкруги залишки мін та снарядів, до ворожих укріплень звідсіля кілька сотень метрів. Передові позиції за Авдіївкою. Зараз тут стоїть повна тиша, але цей стан оманливий, адже найголовніша загроза тут – вогонь ворожих снайперів. Тож смертельний постріл може пролунати у будь-яку мить. Нам показують бійницю, де нещодавно ворожий снайпер убив українського військового. Зазвичай снайпери найманців діють під прикриттям кулеметників. Снайпери працюють, причому дуже, дуже точно і б'ють. Ну, даже на нашій, можемо, я где-то там голову чью-то там висовую, ну, там манекена, ложат хорошо, метко очень. І работает, і работает, і работает. Работает ДШК, їхній починає, вони нас провоцирують, ну, і потім починає працювати снайпер. Тому відкриті ділянки тут долають бігом. Звісно, це може не врятувати від досвідченого снайпера, але шанси дістати кулю все ж таки зменшуються, бо періодично тут із простої стрілецької зброї гатять. Стріляють з пулемета, стрілкового, ні більше, ні менше. Гранати бувають, кидають, РПГ. Раптово лунає чи то постріл, чи то вибух. Цього разу, як тут кажуть, не по нас. Вижу серу зону. Орієнтири, де вони можуть знаходитися. Позиції їхні. Це далеко було?
Крім того, час від часу ворожі диверсанти намагаються підійти як на ближче, а якщо пощастить, взагалі потрапити до армійських окопів. Нещодавно наші солдати відбили таку спробу. Там була попитка прорватися до РГ з железки. Було атаку відсічено, вийшли вони назад. А як вони діли під час цього прориву? Ну, ми наблюдали, замітили у теплік, замітили тепло, дали їм відсіч, і вони йшли назад. Скільки їх було там? Четверо чоловік. Вони йшли двома групами. Перші два чоловіка і ззаді два чоловіка. А ще українські бійці періодично чують ворожий танк, а це заборонене озброєння. Екіпаж панцерника час від часу заводить двигун машини, проте у бойових діях супротивник його поки що не застосовує. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Україна хоче посилити діяльність спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на Донбасі. Про це заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко під час зустрічі із головою цієї організації. Прем'єр-міністр Албанії Еді Рама розпочав свій перший робочий візит як очільник ОБСЄ саме із України. Сторони обговорили дотримання Мінських угод і посилення ворожих обстрілів українських позицій на Сході. І вже завтра Еді Рама планує поїхати на Донбас, щоб познайомити із безпековою та гуманітарною ситуацією у регіоні. Що стосується Мінського процесу і обстрілу збільшення, безумовно, ми стурбовані цим. Ми маємо посилити місію ОБСЄ, це стосується їх мандату, перебування 24 години на добу, технічних можливостей для того, щоб фіксувати ці дані і вимагати виконання. Я поділяю думку пана міністра про необхідність зміцнити цю місію, а також усіляко підтримую її, насамперед за рахунок солідного і належного бюджету. Також потрібно створити усі умови, щоб спеціальна моніторингова місія не лише продовжила відігравати свою роль, але й зміцнила та розширила свої функції. З офіційними вибаченнями до Києва прибув міністр інфраструктури Ірану Мохамед Ісламі. Із представником іранського уряду українська сторона має обговорити питання передачі чорних скриньок збитого літака, а також Україна вимагає створення групи, яка працюватиме в Ірані. Розглянуть і питання щодо виплати компенсації сім'ям загиблих у цій авіакатастрофі. Станом на сьогодні ведеться обговорення, є підстави, в принципу, іранської сторони, в першу чергу, доступитись до даних, які є в скриньках. Ми все ж таки вимагаємо, щоб ці скриньки були передані нам, і ми вважаємо, що це для іранської сторони теж буде свідченням їх готовності до відкритого діалогу і продемонструвати, що вони хочуть чіткого, чесного розслідування цього, незаангажованого розслідування цієї трагедії. Летів на лікування за кордон. Один із колишніх керівників «Укрбуду» Максим Микитась намагався вилетіти у Лондон. Утім, подорож закінчилась так і не розпочавшись. Екс-нардепа зняли з рейсу співробітники Держприкордонслужби. Чому і чим відомий Микитась? Про це в матеріалі. Ще вранці він хотів залишити Україну, а вже увечері опинився в електронному браслеті та без закордонного паспорта. Колишній нардеп та один з керівників корпорації «Укрбуд» Максим Микитась намагався вилетіти до Лондона, начебто на лікування. Втім, його з рейсу зняли. Але як він пройшов прикордонний контроль? Як виявилося, у Микитася був дозвіл письмовий від спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Спеціалізована антикорупційна прокуратура не заперечує проти вашого виїзду за межі території України, а саме до Великобританії для проведення лікування в Сполученому Королівстві, Великої Британії і Північної Ірландії. Дозвіл на виліт дав один із заступників антикорупційного прокурора Холодницького Максим Грищук. Датований цей документ 15 січня, однак анулював його вже сам Холодницький тільки в день вильоту. Але чи дійсно Микитась летів на лікування і чи мав він на це право? Наразі екс-нардепа підозрюють у заволодінні майном Нацгвардії на суму понад 80 мільйонів гривень. Претензії у правоохоронців є і до ведення бізнесу Микитасем, зокрема будівельного. Через чвари керівництва «Укрбуду» та вкрадені гроші 14 тисяч інвесторів могли залишитися без обіцяних квартир. Усі об'єкти компанії тепер має довести до пуття «Київміськбуд». Однак вже зрозуміло, терміни будівництва значно збільшаться. Наразі екс-нардеп під домашнім арештом та з електронним браслетом на нозі. БТР у середмісті, а на вулицях військові зі зброєю. У Херсоні весь день тривала спецоперація силовиків. Спільно працювали СБУ, Генпрокуратура, Нацгвардія і поліція. Подробиці знає Марина Михайловська.
У Херсон від самого ранку стягнули спецтехніку. Це схвилювало людей. У соцмережі одразу виклали чимало фото з озброєними військовими на вулицях міста. БТРи охороняють виїзди. Стоїть танк возле горісполкому. Мені страшно стало. Мені просто якби асоціація танк, це воєнні дії. Згодом правоохоронці пояснили, на Херсонщині триває спецоперація. Шукають учасників кримінальної організації, які вчинили низку насильницьких злочинів та підпалів по області. Нехай люди не лякаються, БТРи виключно для того, щоб уникнути, скажімо так, захід масовий, для того, щоб уникнути якихось, не дай Боже, втечі чи виявлення зброї. Є інформація, що, можливо, будуть злочинні групи, які мають в своєму розпорядженні зброю. В офісі генпрокурора уточнили, вже повідомлено про підозру Ігорю Павловському, помічнику колишнього народного депутата України. Це саме той Павловський, якого підозрюють у причетності до нападу на Катерину Гандзюк. До його будинку правоохоронці прибули ще зранку. Ну, я як був понятий, взяли чоловіка, за що я де, ну, там, по статті якусь. Та стоять, там все по закону, ну, написали, це. Протокол взяли чоловіка. А військових багато? Ну так, да, багато, СБУ, військові там. Друзі Катерини Гандзюк з надією кажуть, за півтора року після вбивства робота слідства активізувалася. Про причетність до справи Ігоря Павловського активісти неодноразово казали правоохоронцям. Ну, зіграв організатора цього всього происшествия і прикривав групу Торбіна, які пытались якраз, ну, уїхати з нашого міста. Непосередньо в цьому домі, який знаходиться за нами, якраз вони зустрічалися в момент, коли сотрудникам СБУ вже стало відомо, що причасна група Торбіна. Здесь, в цьому домі, зустрічався Москал, он же Левин, советник депутата областного совета Ставицкого. Встречался с Павловским, с опером. Загалом у понеділок пройшло близько трьох десятків обшуків. У Херсоні та Олешках працювали ГПУ та СБУ. Їхня мета – збір додаткових доказів у справі вбивства Катерини Гандзюк. Вже ввечері ситуацію у Херсоні прокоментував генпрокурор. Проведено 35 обшуків та повідомлено про підозру 9 особ. Мова йде, зокрема, про створення та участь у діяльності злочинної організації, яка займалася залякуванням, побиттям та знищенням майна наших громадян. Особа, яка підозрюється у створенні цієї організації, затримана, їй повідомлено про підозру. Генпрокурор пояснив, що більшість процесуальних дій на Херсонщині справді здійснювали у рамках справи Катерини Гандзюк. Крім того, розкрито два розбійних напади, вилучено чимало готівки та зброю. Марина Михайловська, Олексій Уменський, подробиці, телеканал «Інтер», Херсон. Психіатрична лікарня замість тримання під вартою. Дніпровський райсуд столиці сьогодні змінив запобіжний захід мінеру столичного мосту метро Олексію Бельку. Відповідне клопотання внесла Київська прокуратура. І згідно з результатами експертизи, чоловік не міг усвідомлювати свої дії і контролювати їх. Зараз його стан не змінився. Я нагадаю, Белько 19 вересня минулого року перекрив автівкою рух транспорту на мосту метро і погрожував підірвати цю споруду. За кілька годин чоловіка затримали спецпризначенці КОРД. Влада має ліквідувати «Нафтогаз України». Про це заявив голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Підприємство повинно перейти, на його думку, під керівництво Кабінету міністрів. Це допоможе подолати корупцію та вирішити проблему із захмарними преміями газовим чиновникам. У цьому впевнений Каплін. А державі потрібно розвивати власний видобуток газу. Ліквідувати багатомільярдні премії, багатомільйонні зарплати керівництва «Нафтогазу». Цей спосіб – ліквідація самого «Нафтогазу». «Нафтогаз України» протягом останніх років повністю провалив політику власного газовидобутку. А Україна має 1,2 трильйони кубів розвіданого газу. При 12-мільярдному щорічному споживанню ми можемо 100 років забезпечити українців українським дешевим газом по 2,50. В Україні понад 70 тисяч сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Така офіційна статистика. Зазвичай після досягнення повноліття їм просто нікуди йти з дитячого будинку. Як їм допомогти, з'ясовували мої колеги. Наталія та Арсен заселилися в цей новозведений таунхаус у Пісочині восени минулого року. Житло в соціальному будинку Арсен отримав як сирота, який мешкав в опікунів. Мене якби направили в постсовіт. В постсовіті розказали, що є така програма жилья, і допомогли,
составить там документи, зібрати і отримати це жилье. Цей будинок для сиріт придбали державним коштом. Ці діти отримали жилье по державній субвенції, яка була виділена в 2017-2018 році на покупку соціального жилья іменно для дітей-сирот і дітей, лишених батьківської опіки. Поэтому это детки у нас стояли на очереди на социальное жилье, на квартирном учете они продолжают стоять. Ремонт у новобудові зробила селищна рада. Придбали найнеобхідніші речі – меблю, техніку і навіть посуд. Самые первые дни предоставили холодильник, телевизор, все самое необходимое, посуду, все необходимое было. Уже все было, ремонт был, все было уже. Тепер у двоповерховому будинку у чотирьох кімнатах по мешканцю. Третьокурсник Микола до 7 років жив у дитбудинку, потім в опікунів. Тепер оселився тут. Живеться тут добре, дом новий, все нове. Приємно просипатися утром, дивитися, що от такий цікавий вид. Нещодавно у мешканців будинку Арсена та Наталії народилася донечка. Сьогодні вони зустрічають гостей. Это вам пригодится для того, чтобы расти большими, помогать друг другу, и было все легче у вас намного и быстрее. Из родины Крижановских мы познакомились минулого року, коли вони отримали житло по програмі підтримки дітей-сиріт. І вже мають поповнення Анастасія, 4 місяці. Сьогодні завітали, подивилися, як вони освоїлися. Бачимо, що все гаразд і все подобається. Вшанувати і підтримувати людей потрібно конкретними справами. Ми так і робимо. Тому такі гарні справи дають можливість родині планувати майбутнє. Ну і, звичайно, сподіватися на те, що гарні люди будуть об'єднуватися для того, щоб робити корисні справи. У такому соціальному житлі ці молоді люди за законом зможуть жити до 35-річного віку. Місцева влада вже звернулася до держави із проханням допомогти придбати дітям, що лишилися сиротами, бодай якусь квартиру. Одна із мешканок цього будинку гроші на купівлю свого житла вже отримала. Світлана Шакера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. Найвпливовіші і найбагатіші люди світу з'їжджаються у швейцарський Давос. Уже завтра там розпочнеться Всесвітній економічний форум. Це майданчик для обговорення найгостріших глобальних проблем. Хто і що і хто у центрі уваги цьогоріч і чого очікувати Києву? Дивіться у матеріалі Анни Філь. Снайпери на дахах і 5 тисяч поліцейських. Протягом наступних 3 днів Давос стане чи не найбезпечнішим містом у світі. Глави держав, підприємці, мільярдери і знаменитості з'їжджаються на гірськолижний курорт на ювілейний 50-й економічний форум. Один із найочікуваніших гостей – Дональд Трамп. Торік американський президент відмовився від запрошення. Востаннє приїжджав у Давос 2 роки тому. Тоді для нього винаймали окремий поверх у готелі та бомбосховище. Де цьогоріч зупиниться господар Білого дому, тримають у таємниці. Та охоронятимуть Трампа посилено. Приїзд пана Трампа вимагає від нас багатьох додаткових приготувань. Саме для американського президента передбачені окремі заходи безпеки. Порядок денний форуму, розвиток світової економіки, майбутнє вільної торгівлі, боротьба з протекціонізмом та захист екології. Теми далекі від звичної риторики Трампа. Утім, фахівці очікують від президента США дружньої і конструктивної позиції. Адже форум – можливість залучити інвестиції в американську економіку. Не менше обговорюють і прибуття Грети Тунберг, затятої опонентки Трампа. Програму виступів у Давосі склали так, щоб американський президент і шведська школярка не перетиналися. Грета анонсувала, закликатиме заборонити інвестиції у викопні види палива. Ми так і не побачили реальних дій щодо клімату. Хочу звернутися до можновладців. Ви ще не знаєте, на що ми здатні. Ви це побачите в Давосі. Екологічні питання стануть головними на цьогорічному форумі. Учасники закликатимуть великі компанії перейматися інтересами не лише акціонерів, а й суспільства. Зміна клімату – це проблема, що потребує негайних дій. Ми бачимо, що зовсім скоро можливості вирішити її може не бути. Тому ювілейний форум присвячений екології. Сподіваюся, не лише на словах. У швейцарських містах напередодні форуму не вщухають протести проти великих корпорацій, які заподіюють шкоду екології. У самому Давосі акції проводити заборонили.
До швейцарських Альп прибуде й українська делегація на чолі з Володимиром Зеленським. У президента в Давосі запланована низка зустрічей. Офіційних переговорів із Трампом у графіку глави держави немає. Утім, не виключено, що глави двох держав зустрінуться в кулуарах форуму, щоб обговорити ситуацію з катастрофою українського літака і так званий «Трампгейт», приводом для якого стали записи розмов обох лідерів. Традиційно в Давосі проведуть і український сніданок 23 січня. Темою дискусії стане розвиток України в 2020 році. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Врятувати французьке вино, а точніше його продажі у США, намагатиметься цього тижня міністр економіки Франції. Чи зможе він владнати суперечку щодо можливого збільшення оподаткування, знає Олена Абрамович. Про намір запровадити оподаткування електронного бізнесу французький уряд оголосив ще рік тому. І вже минулої осені запровадив 3% збір з усіх підприємств з глобальним доходом понад 750 мільйонів євро, які заробляють щонайменше 25 мільйонів саме у Франції. Це мало торкнутися у першу чергу американських технологічних гігантів, таких як Amazon, Facebook та Google, що істотно загострило стосунки між Вашингтоном та Парижем. Це не можна розглядати як боротьбу між Францією та США чи між Європою та США. Це битва за запровадження справедливого оподаткування інтернет-бізнесу. Ніхто не розуміє, чому підприємства, які заробляють найбільше прибутків просто завдяки тому, що вони не присутні фізично, платять найменше податків. Ці аргументи французький міністр економіки озвучив сьогодні, після того, як провів вихідні у телефонних перемовинах з американськими колегами. Справа в тому, що президент США Дональд Трамп обіцяв запровадити мито на французькі вина і ряд інших товарів, якщо Париж не відмовиться від своїх нововведень. Досягти остаточного компромісу сторони будуть намагатися під час форуму у Давосі. Ми готові зробити крок на зустріч Сполученим Штатам, і ми вже запровадили певну кількість заходів. Ми сподіваємося, що рішення буде досягнуте до середи. Я не приховуватиму від вас, що це дуже важко. Це одні з найскладніших переговорів, які я проводив, і ми далекі від перемоги. Змусити інтернет-гігантів платити податки намагається не лише Франція. Схоже, нововведення запровадили італійці. Шукає спільне рішення цієї проблеми для всього Євросоюзу і Брюссель. Оподаткування таких компаній – це питання, яке турбує не лише Францію, але й багато інших країн у світі, та, зокрема, в Європі. Це дискусія, яка триває. І від імені цих країн та Брюсселя я можу сказати, що ми вважаємо цілком легітимним введення податку для усіх компаній такого типу. Перші напрацювання Єврокомісія уже зробила і наразі чекає рішення від Організації економічного співробітництва та розвитку. Якщо в рамках цієї спілки не буде підписано угоди, Брюссель обіцяє ввести єдиний податок для цифрових гігантів на рівні ЄС. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Рибні протести на півночі Італії. Тисячі прихильників так званого руху сардин вийшли на вулиці. Проти чого вони виступають, чого вимагають і чому порівнюють себе із рибою? Розкаже Тетяна Логунова. У центрі італійської Болоньї кілька десятків тисяч людей. І на кожному кроці агітматеріали з зображенням риби. Це акція протесту так званого руху сардин, який виступає проти правого популізму. Майбутнє сардин починається тут і зараз. Ми заповнюємо площі і показуємо, що політика може бути іншою. Ми порушуємо важливі соціальні, культурні теми, питання антифашизму і антирасизму, які вийшли з моди. І це подобається людям. Вони почуваються не такими самотніми. Рух «Сардин» молодий економіст Матія Санторі з кількома друзями заснували минулої осені. Аби показати, що є люди, які не згодні з правопопулістськими лозунгами партії «Ліга Півночі». Лідера цієї політсили, колишнього віце-прем'єра Італії Матео Сальвіні, вони називають акулою. Себе ж сардинами, які завжди тримаються гуртом. Є багато людей, які відійшли від політики, а тепер повертаються, щоб сказати своє слово. Не варто просто стояти і дивитися. Якщо ми хочемо щось змінити, маємо діяти першими. На акції протесту активісти руху «Сардин» виходили не тільки у Болоньї, а й у Римі, Генуї та Венеції. Я тут тому, що можу вільно дихати і почуваюся менш самотньою. Лідери руху озвучують близькі мені ідеї про те, що треба спершу думати, а потім говорити, що потрібно дискутувати, а не атакувати, що не можна нападати ні фізично, ні вербально.
На півночі Італії у регіоні Емілія-Романія цими днями проводить свої акції лідер ультраправої Ліги Півночі. Матео Сальвіні сподівається, що його партія виграє місцеві вибори, які призначені на неділю. Вище голову Емілія-Романія. Підемо вперед з мужністю, гордістю і нашими цінностями і переможемо. Шанси на перемогу у правих є. Якщо вони таки виграють вибори, ліві сили втратять владу у регіоні вперше з часів закінчення Другої світової війни. Тим часом італійці намагаються спрогнозувати, чи є політичне майбутнє в руху Сардин. І чи зможе ця сила повторити успіх руху п'яти зірок, який теж спочатку позиціонував себе як антисистемне об'єднання громадян. Лідери руху Сардин вже проанонсували проведення установчого з'їзду. Зібратися і розробити. Програму руху планують навесні цього року. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Жати 120 кілограмів у 70 років. У чому секрет франківського пенсіонера-спортсмена? Про це після реклами дочекайтеся. Невідомий вірус поширюється у Китаї. Кількість хворих різко зросла. Напередодні повідомляли про 60 випадків зараження. Нині зареєстрували іще 139. Спалах зафіксовано в місті Ухань. Хворобу вже виявили і у Пекіні. Інфіковані є і у Південній Кореї, Японії і у Таїланді. Збудник цієї хвороби – коронавірус, який вражає легені. Влада КНР побоюється, що епідемія може охопити ще більші території, адже цього тижня мільйони китайців вирушають на гостини до родичів, друзів із нагоди Нового року за місячним календарем. Я вірю, що медики впораються і епідемії не буде, але все одно страшно, тому що немає ліків від такого вірусу. Треба покладатися лише на свій імунітет. Ми повідомили про спалах пневмонії, спричиненої новим коронавірусом, Всесвітній організації охорони здоров'я, а також сусіднім країнам. І тісно контактуємо із ними. Уряд Китаю вчасно інформує населення про цю ситуацію. Ми будемо намагатися не допустити глобального поширення вірусу. Принц Гаррі вперше пояснив своє рішення відійти від виконання королівських обов'язків. Чим мотивував такий вчинок і чому онук королеви погодився пожертвувати своїм титулом, розповість Світлана Чернецька із Лондона. Вже цієї весни принц Гаррі стане просто Гаррі. Титул його королівської високості у нього залишиться, але він не зможе ним користуватися. Принцу довелося піти на такий компроміс, адже він з дружиною хоче незалежного життя та більше приватності. Про це рішення Гаррі та Меган заявили понад тиждень тому. І лише тепер принц пояснив мотиви. Звинуватив в упередженому ставленні до своєї сім'ї журналістів. Подружжя неодноразово скаржилося на цькування з боку преси. Я хочу чітко заявити, ми не покидаємо вас. Сподівалися, що зможемо продовжувати служити королеві, співдружності та військовим асоціаціям без державного фінансування. На жаль, це виявилося неможливим. Я приймаю це і роблю такий крок з надією на спокійніше життя. Грошей від держави справді більше не буде. До того ж, його високість пообіцяв повернути до бюджету 2,5 мільйони фунтів, які подружжя витратило на ремонт особняка у Віндзорі. Між королівською сім'єю та громадянами є своєрідна угода. Монаршим особам дозволяється користуватися державними грошима, але в обмін вони ведуть публічне життя. Гаррі та Меган визнали, що не грали по правилах. Зокрема, під час народження їхнього первістка Арчі і віддають гроші. Вони перегортають сторінку і починають нове життя. Офіційними представниками королеви подружжя більше не буде. Утім, у своїй заяві її величність наголосила, Гаррі та Меган завжди залишатимуться улюбленими членами монаршої родини. А от родина герцогині Сасекської ентузіазму королеви не поділяє. Батько Меган виступив з розгромною критикою дочки та зятя. Вона насправді отримала те, про що мріє кожна дівчинка. Вийшла заміж за принца. А тепер так легко від цього відмовляється. Виглядає, що заради грошей. Вони руйнують інститут британської монархії, знецінюють його, перетворюють на посміховисько. Різкі заяви батька герцогині вже давно нікого не дивують. А Гаррі та Меган їх навіть не коментують. Вони готуються до нового періоду у своєму житті. Обидвоє збираються працювати і заробляти на життя. Хоча фінансово їх все ще підтримуватиме батько принца Чарльз.
Очікується величезна цікавість публіки щодо того, яким чином зароблятимуть на життя Гаррі та Меган. Мекзит поділив Британію певною мірою, як і Брекзит. Цікаво, що міленіали загалом їм співчувають. Попереднє покоління не схвалює їхні рішення. Проте ні ті, ані інші не хочуть їх утримувати. Сам Гаррі зізнається, вирішив стрибнути у невідомість і не дуже уявляє, яким буде майбутнє життя. Останні деталі ще узгоджуються. Зокрема, досі не зрозуміло, як забезпечуватиметься охорона герцога та герцогині. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Мовчазні барабани і розумні гітари. У Каліфорнії стартувала одна із найбільших у світі виставок музичних інструментів. Якими новинками здивували відвідувачів? Дивіться далі. Ерік приїхав до штатів зі Швеції. Його батько і дід усе життя виготовляли музичні інструменти. Ерік тепер осучаснює сімейну справу, демонструє свій винахід – цифрову губну гармоніку. Сенсори реагують на рух повітря під час вдоху і видоху, перетворюють їх на цифрові повідомлення і передають на синтезатор, який і відтворює звук. Синтезатор може бути і залізним, і у вигляді додатку на телефоні чи програми в комп'ютері. Особлива ця гармоніка тим, що мелодією музикант може ні з ким не ділитися, а слухати звук через навушники. Я люблю грати на звичайній гармоніці, але вона дуже гучна. А в мене дружина, діти, сварливі сусіди. Тож я вирішив сконструювати такий прилад, щоб можна було грати в навушниках і нікому не заважати. А це вже перша у світі розумна укулеле, за словами її винахідника. Міні-гітара сама підказує музикантові, які лади затискати. Це інтерактивна система для людей, які все життя хотіли навчитися грати на укулеле без особливих зусиль. Через Bluetooth інструмент під'єднується до мобільного додатку. Програма показує, як брати акорди і грати боєм. Відбивати ритм на ударній установці з 10 інструментів і не гнівити сусідів. Американські музиканти хизуються останньою версією своїх віртуальних барабанів. Це набір сенсорів вартістю $100. І грати теж можна в навушниках. Палички змінюють колір залежно від того, по якій частині ударної установки вдаряєш. Якщо по робочому барабану, то колір блакитний. Якщо по тарілках, то зеленуватий. Якщо по долівковому том-тому, то червоний. Те ж саме і на ногах. Датчики підсвічуються, коли натискаєш на педалі. Хоча чимало експонатів на виставці цікаві для простих смертних, це закрита подія. Потрапляють сюди акули музичного ринку, профільні журналісти і спеціально запрошені гості. Побувати на шоу мріють музиканти з усього світу, адже виставка задає тон майбутньому всієї індустрії. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Особлива кав'ярня відкрилась у Луцьку. У ній працюють молоді люди із синдромом Дауна. Це перший, наразі єдиний такий заклад в Україні. Усе бачила Сніжана Сидорук. О. Хочу бити американо. Приймає замовлення і готує каву для відвідувачів. Валентину 18. Він ще студент, опановує фах майстра ресторанного обслуговування, але вже має роботу. Так, ще десь зі сім'ї працюю. Готую я каву, на обід, хочу відпустити людей попити каву. Колезі Валентина Андрієві 20. Вони друзі з дитинства. Разом ходили до садочка, потім до реабілітаційного центру. У хлопців синдром Дауна. Та попри це, молоді люди отримали можливість реалізуватися. Дякую. Два ще раз. Дякую. Гречевий чай, нарбель, солений чай, сокий чай можна робити, фруктовий чай, малиновий чай. Самі готують чай самі з рецептом. Спочатку офіціанти 2 тижні стажувалися у кав'ярні. Нині їхній робочий день триває 4 години. Так, одне американо було, є. Ще що вони брали? Ще 2 еклери, так, молодці. З комп'ютерними програмами хлопцям наразі допомагають батьки. Вони відкрили кав'ярню, бо кажуть, діти не могли знайти роботу. Були перемовини з одним з супермаркетів міста, щоб спробувати їх на роботі. Але, на жаль, побоялися власники, побоялися підприємці, або ще не готові. І ще треба з ними довго працювати, щоб люди не боялися цього і щоб могли наших дітей брати на роботу, наших молодих людей. Тому, власне, ідея відкриття власної кав'ярні, де зможуть працювати
хлопці, наші двоє спочатку. Підтримали ідею відкрити кав'ярню колишні військові, попередні власники закладу. Вони надали позику матерям, посприяли з купівлею обладнання і облаштуванням закладу. У кафе вже з'явилися постійні клієнти. Традиції Луцька, традиції збережені, збережений інтер'єр. Все чудово. Навесні в кафе планують провести стажування ще для десятка хлопців та дівчат із синдромом Дауна. Тим часом один зі столичних барів підтримав проєкт. За рахунок закладу у Києві пригощають тих, хто пред'явить чек із Луцької кав'ярні. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Луцьк. Йому 70, а він жме від грудей 100 кілограмів та встановлює спортивні рекорди. Про секрет успіху і сили важкоатлета з Івано-Франківська розпитали мої колеги. Коротка розминка, і Валерій береться за штангу. Складно повірити, але цьому кремезному чоловікові 70. І саме з такого тренування він розпочинає кожен свій ранок. Працює чоловік в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Тренує майбутніх призерів. За плечима у нього півстолітній спортивний досвід та чималі досягнення. У неповних 18 вже був чемпіоном України, а в 26 – учасником 21-х літніх Олімпійських ігор. Тренуюся все життя. Ні на один день не перестав. Я в 6 годині піднімаюсь, роблю зарядку. Потім якісь діла, і кожен день у мене тренування тут з дітьми. Я приходжу на годину, на дві години швидше до тренування з дітьми і роблю свої вправи. Завдяки тому, що постійно підтримує форму і здобув перемогу на чемпіонаті України з важкої атлетики серед ветеранів наприкінці минулого року, впевнений чоловік. Він став не тільки кращим з-поміж 50 учасників, але й побив одразу 5 рекордів. В ривку рекорд остаточний 77 кілограмів. І в поштовху поступово 91, це був перший рекорд, потім 100 кілограмів, другий рекорд. І в сумі вийшло два рекорди. Один 170, і другий 171 і 177. Суперників в чоловіка практично не було. Учасник, який зайняв друге місце, зумів підняти тільки 62 кілограми. Рекорди були не дуже такі високі до мене. Так що фактично не було дуже складно. Я 5 разів виходив я до штанги, бачите, і всі 5 рекордними вийшли. Тепер уже буде їм складніше, якщо хтось прийде після нас. Мирослав знає Валерія вже багато років. Чоловіки, колеги, обоє працюють в спортивній школі. Каже, товариш завжди вирізнявся наполегливістю та спортивним азартом. І здобута ним перемоги не стільки важлива для нього, як для його вихованців. Він є в нас зірець, і ми беремо приклад з нього. Він активно тренує дітей і сам займається також важкою атлетикою. Дитина, ну, бачить свого вчителя, що він ж такий же самий був маленький, як і в свій час, як і дитина. Тобто є можливість і може дитина здобути такі звання. Нині Валерій активно готується до наступних змагань – чемпіонату Європи, який пройде на початку травня в Нідерландах. Впевнений, звідти повернеться теж з перемогою. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, подробиці телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Чому у деяких районах Канади оголосили надзвичайний стан? Чи вдасться Китаю повністю відмовитися від пластику? Та хто отримав нагороду гільдії кіноакторів США? Про це та не тільки у нашому огляді. Небо стало темно-червоним, усе поринуло в пітьму. Австралійські міста Колі та Нінген накрила пилова буря. Вихори піску та пилу піднімалися на висоту 10-го поверху, а у столиці країни і передмісті Мельбурна випав град завбільшки з м'яч для гольфу. Синоптики попереджають про сильні грози в регіонах, де вирували лісові пожежі. Жертвами вогню стали 29 людей і тисячі тварин. А от Канаду замітає снігом. Рекордний снігопад накрив острів Ньюфаундленд. Снігові кочугури сягають 3 метрів заввишки. На допомогу рятувальникам спорядили солдатів, 2 американські літаки та гелікоптери. Внаслідок негоди тисячі осель залишаються без світла. У деяких районах оголосили надзвичайний стан.
Запобігти майбутнім екологічним лихам взялися у Китаї. Там вводять заборону на використання одноразового пластику. Поліетиленові пакети мають повністю зникнути з супермаркетів і торгових центрів по всій країні протягом 5 років. З 2022-го також почне діяти заборона на пластик в електронній торгівлі та експрес-доставках. У Піднебесній планують створити нові заводи для розподілу, переробки та утилізації пластикових відходів. Нині ж Китай вважають одним із найбільших забрудників довкілля у світі. Підкорити простори космосу SpaceX успішно випробувала систему аварійного порятунку екіпажем. Корабель Crew Dragon запустили на висоту 20 кілометрів. На борту були манекени астронавтів із датчиками, які відстежували їхні самопочуття. За сценарієм, через 1,5 хвилини польоту у корабля відмовили двигуни. Тоді капсула з астронавтами відділилася і приводнилася неподалік узбережжя Флориди. Після цього випробування Crew Dragon має отримати дозвіл на політ до МКС вже зі справжніми астронавтами на борту. Переможців премії гільдії кіноакторів США оголосили у Лос-Анджелесі. Нагороду за найкращу роботу акторського складу взяла драма «Паразити» південнокорейського режисера Пон Джун Хо. У номінації «Краща чоловіча роль» переміг Хоакін Фенікс за роль божевільного лиходія Джокера. Кращою актрисою визнали Рене Зелвегер за гру у драмі «Джуді», а кращим актором другого плану став Бред Піт у фільмі «Одного разу в Голлівуді». Увічнити королеву. Британський монетний двір випустив монету на честь музикантів з групи Queen. На ній символ легендарного гурту і портрет Єлизавети II. Так Сполучене Королівство вирішило вшанувати пам'ять Фредді Меркюрі, Брайана Мея, Роджера Тейлора і Джона Дікона. Пам'ятна монета стала першою з серії «Легенди музики». Її випустили у срібному і золотому варіанті. Відомий у США пес з вічно здивованими очима нарешті знайшов нову родину. У 2018 році хаски на прізвисько Джубіль здали в притулок. Від собаки відмовилися через незвичайне розташування очей. 2 роки хаски жила в притулку, поки активісти не опублікували пост про Джубілі в інтернеті. За кілька днів до притулку надійшло понад 150 заявок. Тепер собака живе в родині з 2 іншими хаски і чудово почувається. Це всі новини на сьогодні. Легкого, приємного та вдалого нам всім тижня. Побачимось завтра.